Останнє, що хотів розповісти про неможливі диференціали, ну це, власне, як їх шукають. Так, існує декілька методів, які дозволяють шукати неможливі диференціали, ну, шляхом певних формалізованих обчислень. Тобто, ну, це можна все автоматизувати, натиснути на кнопочку, і комп'ютер сам вам все знайде. Так? Ну, якщо ви правильно це все автоматизуєте. Ось. Але є два зауваження, одна в самому початку. Значить, по-перше, ці методи працюють лише з добре структурованими шифрами. По-друге, для цих добре структурованих шифрів вони знаходять неможливі диференціали, які будуть неможливими без урахування особливостей S-блоків та нелінійних перетворень. Тобто, які б там не були S-блоки або нелінійні перетворення, знайдені диференціали будуть неможливими. Тобто, фактично аналізуються не саме шифри, а схеми шифрування. Слово завжди треба було. Ну, власне, про що це говорить? З одного боку, це добре, тому що ми накриваємо одразу великий клас шифрів. Так. А з іншого боку, якщо ці методи не знайшли неможливого диференціалу у заданого шифру, це не означає, що їх там не існує. Бо, можливо, його не існує в загальному випадку, але для конкретно оцих S-блоків якась комбінація різниць може виявитися неможливою, ну, за наявності. Ось. Ну, знов-таки, це треба враховувати. Застосування цих методів щось нам гарантує, але не доводить, що воно буде стійким або не стійким. Ну, не стійкість доводить. Якщо знайшли неможливий диференціал, то він працює. Якщо не знайшли, то це не значить, що їх там нема. Ось. Знов-таки треба про це пам'ятати. Так, перший метод. Метод, він не перший історично, але він перший, який претендує на якусь загальність. Значить, УІД від Unified Method. Уніфікований метод пошуку неможливих диференціалів. Чотири китайці. Один з них світ зелий. Знов таки, це величина. Так, значить, що пропонують ці чотири китайці? Значить, оскільки в нас добре структурований шифр, так, тобто всі проміжні шифротексти, вхідні тексти, вихідні тексти, вони є сукупністю слів. Кожне слово можна замінити певною формальною зміною. Так. Значить, в відкритих текстах, шифротекстах, проміжних шифротекстах.
кожне слово у різницях відкритих текстів, шифротекстів. Замінюється певною формальною зміною. І цих змінних є чотири типи. Це може бути нульова різниця. Буде визначати її нуля. Це може бути відома ненульова різниця. Будемо позначати їх літерами L. Ну, з якимось індексом, в залежності від того, скільки їх у нас є. Це може бути відома, ну, невідома, не нульова. Тобто значення цієї змінної нам невідоме, але ми точно знаємо, що це не нуль. Такі змінні будемо позначати як MI. І нарешті в нас можуть бути змінні, про значення яких ми не знаємо взагалі нічого. Тобто невідомо довільно. Будемо позначати R. Ось. Тут далі пишемо. Тобто в нас кожне слово буде замінюватись або окремою змінною, або їх лінійною комбінацією. Я знову жалкую, що я стар схему Фейстеля, зараз би на картинці намалював. Ну, я все одно намалюю, але трошки згодом. Так, далі. Процес шифрування описується у формальному вигляді як певне символічне перетворення над змінними. Ну, у нас є які? Є нелінійні перетворення і лінійні перетворення. Значить, лінійні перетворення залишаються, і вони задають лінійні комбінації змінних. А нелінійні перетворення – це, ну, буде певний символічний оператор. Який працює таким чином. А нуль він переводить у нуль. Ну, тому що нульова різниця на довільному нелінійному перетворенні переходить у нульову різницю. Відома ненульова різниця перейде у невідому, але не нульову. Причому, ну, індекси, взагалі кажучи, там не співпадають, от це якісь дві змінні, так? Невідома, але не нульова різниця перейде знов-таки у невідому, але не нульову різницю. А все інше
Тобто R-ки і всі можливі лінійні комбінації будуть переходити у змінний типу R. Це витрав зараз. Вам ж це не потрібно. Ну, розглянемо схему Фестеля і передоведемо теорему Кнутсона про неможливі диференціали. У нас там один раунд схема Фестеля, знов таки виглядає ось так. Ось. Тобто в нас і це Y1, Y2, це буде просто X2, X1, XF і X2. Чи ще якісь, так? Ось. І коли я переходжу до змінних, до формальних змінних, я можу представити це як множення певної матриці на певний вектор. Що це буде за матриця? Це буде матриця, тут буде 0, тут буде 1, тут буде 1, а тут буде f. Зробіть це обширно. Ну, щоб не плутати функцію f і оператора f, так? Тобто, бачите, Y1 це буде константний 0 помножений на x, тобто це знищення змінення x, і тотожне перетворення від x2. Y1 дорівнює x2. Добре. Y2 це буде тотожне перетворення від x1, тобто x1, XOR, оператор f застосований до x2. І різниця, відповідно, буде замінюватись за дією оператора f. Ось. Ну, значить, це для шифрування. Тобто, коли ми переходимо, тут у нас ікси і ігреки, це звичайні вектори, а тут це символічні зміння, так? Давайте щось домалюємо, щоб не плутати, так? Переходимо до символічних змінних і можемо дію раунду шифрування на різниці представити у ось такому операторному вигляді лінійної комбінації певних операторів. А оператори в нас, власне, їх три. Це занулення, тотожне перетворення і нелінійне перетворення, і все. Ось. Ну, це для схеми Фестеля. Там. Іноді там можуть ще якісь множення на якісь константи виникати, тобто лінійні перетворення або нічого. Ось. Значить, для розшифрування ну, я просто одразу випишу. Це буде виведіть самостійно, але воно буде виглядати ось так. Тобто матриця, яка описує раунд шифрування, вона буде виглядати трошки по-іншому. Ну, але тим не менше, це саме воно. Це розшифрування. Це розшифрування. Ось. Відповідно, можна розглянути перетворення певних вхідних різниць, поданих у символічному вигляді. Так?
дивитися. Скажімо, якщо розглянути вхідну різницю, що складається з двох частин, відомої нам не нульової частини і нульової, тобто там нема жодної різниці, так? І прогнати через три раунди шифрування, то що ми маємо? А. Це таке у нас шифрування, так? Застосовуємо це перетворення, власне. Бачимо, що воно перейде. Тут буде L1, тут 0. Ну, власне, буде ось так. Ну, насправді це я повторюю ту велику картинку в доведенні теореми Кнутсона. Але вже апелюю до якихось там матриці символічних операторів. От. Після другого раунду шифрування, коли ви подасте ось це на вхід, то що ми знову бачимо тут? То, значить, буде 0 на 0 плюс 1 на L1, а тут буде 1 на 0 плюс F від L1. Так, я не помиляюсь там? Ні, не помиляюсь. Значить, F від L1 це буде якась нова змінна, невідома нам, але вона буде не нульовою. Тож в наших позначеннях це буде M1. Нарешті, після третього раунду шифрування, знову дивимось, 0 на L1 знищується, 1 на M1. А тут буде 1 на L1 плюс F від M1. Ну, M1 не нульова різниця, то F від M1 буде якась нова не нульова різниця, позначимо її M2. І тут буде M1 і L1 плюс якась M2. То це буде різниця після третього раунду шифрування в символічному записі. Ня? От, тепер після... Ну, розглянемо з іншого боку, розглянемо розшифрування. Оскільки в нас тут вже раунди всі однакові зі своплами, то я починаю з такої різниці. Так? Під дією розшифрування вже ми беремо ось цю матрицю. Значить, бачимо, що тут буде f від 0 і 1 від L1. І тут буде 1 від 0 і 0 від L1. Тут просто ось так буде. Так? Ось. Потім після другого раунду шифрування. Значить, що ми бачимо? F від L1 плюс 1 від 0. Ну, то якась нова, не нульова різниця. Позначимо її M3, бо ми не знаємо, чому вона дорівнює. Так? А тут буде L1 плюс 0. Ось. Значить, і що ми бачимо? Що якщо взяти різницю L1 0, то вона після трьох раундів шифрування перейде у різницю M1 L1 плюс 2. Так? А я... Що? Дрядка. Ау. Деня? Зараз, зараз ми тебе врятуємо. Не вмирай. Та-дам! Працює. Так. А якщо цю різницю розшифрувати на два раунди, то ми тут одержуємо різницю M3 L1. І що ми бачимо? Що з одного боку M1 і M3 можуть співпадати. Тобто тут в мене жодного протиріччя не виникає. Бо це невідомі нам різниці, їх значення можуть бути у тому числі і однаково. Але L1 і L1 плюс M2 не будуть співпадати в жодному випадку.
Тому що М2 – це не нульовий вектор. Ну, якийсь там, не нульовий вектор. Тому ці дві точки не можуть бути однаковими. То L1 плюс M2 не дорівнює L1. І тому ось такий диференціал є неможливим. Тому що ми ось тут от зробили собі протиріччя. Власне, ми передивили теорему Кнутсена. Насправді ми повністю повторили її доведення, але у нових формальних позначеннях. І перевага УІД-методу в тому, що вони запропонували більш широкий критерій знаходження ось таких неможливостей. Тобто тут, бачите, воно насточково. У нас виникло слово, яке повинно бути приймати два різних значення одночасно. А таке неможливо. Так. От для УІД-методу власне автори запропонували ось такий критерій неможливості. Ми кажемо, що два вектори із символічних змінних є несумісними, якщо можемо підігнати таку суму координат, яка в жодному випадку не буде співпадати. Вектори U, U1, U2, U, E. Але в нас це можуть бути лінійні комбінації інших символічних замінних. Так? Вони є несумісними, якщо існує така множина індексів. Тобто, можливо, один, можливо, декілька. Не порожня. Сума всіх координат вектору U по цим індексам, так, не дорівнює сумі всіх координат вектору V по цим індексам. Ось. Ну і, власне, схема пошуку, вона стає дуже простою. Ну, знов-таки, дивіться. Тут, на прикладі, ось це множина індексів, вона складається з одного індексу, так? Але от автори, вони запропонували, застосували цей метод до там, великої кількості узагальнених схем Фестеля. І там була ситуація, що там треба взяти три координати з чотирьох, і вони там після там, декількох раундів шифрування там, схлопуються до змінної L1, а після там, декількох раундів шифрування при правильно поданих різницях там схлопуються до змінної L1 плюс там якась змінна M. Ну, відповідно, воно в жодному випадку не буде співпадати. Але лише сума трьох координат. Кожна координата окремо може там співпадати для якихось певних значень. Ось. Значить, схема пошуку, алгоритм пошуку, він стає таким наразі. Нехай в нас раунд шифрування задан символічною матрицею Е, а раунд розшифрування символічною матрицею Д.
тоді ми робимо що? Ми перебираємо всі можливі шаблони, це називаємо так, вхідних та вихідних різниць. Шаблони складаються лише із нулів та змінних L. Бо ми чітко знаємо, які у нас різниці на вході, які на виході. Ці змінні L можуть бути різними, можуть бути однаковими, якими завгодно. Ну, з суто практичної точки зору, зазвичай обирають там багато кількість нулів, і там одну, чи дві, чи три змінних L. Бо якщо там мало нулів, то ви просягнете на меншу кількість раундів. Далі. Обчислюється послідовності символічних векторів. У I це застосування матриці до попереднього вектора U і мінус 1. І V I це застосування розшифровуючої матриці до V і мінус 1. Де I це 1, 2, 1 і так далі. Так? Тобто тут ви шифруєте, тут ви розшифровуєте і так. І шукаєте такі максимальні значення і та й. Але максимально в сумі, а не окремо. Так? Що вектори у І та В і Й є несумісні. Ось. Ну, ідея зрозуміла, здається, так? Тобто у нас є критерії несумісності, так? Фактично він зводиться до того, що певна комбінація змінних не може бути одночасно нулем і не нулем. Ось. Або не може одночасно приймати два різних значення, скажімо, це значення L чи E. Ми там якісь невідомі, але фіксовані виникають. Ось. Значить, беремо, дивимось, у що переходять наші різниці в один бік, у що переходять наші різниці в інший бік. Ці послідовності обчислюються не до нескінченності, тому що рано чи пізно наступає момент, коли оцей вектор уїтий складається лише зі змінних R. От коли ви одержали вектор, що складається зі змінних R, це межа роботи вашого, ну, цього методу. Бо далі ви жодної інформації не одержите. Далі буде лише вектор з R, і вони там між собою як завгодно стикуються. От. Тобто насправді ми обчислюємо ці послідовності доти, доки тут є щось окрім змінних R. Тобто, коли ви ще щось знаєте про те, що там відбувається. Ось. Ну і от застосуванням цього методу автори знайшли величезну кількість неможливих диференціалів для узагальнених схем Фестеля. Для всіх варіацій на тему скіпджека, клефі, там, узагальнених місті, ельку, там. Ось. Значить, дивіться, реалізація методу, вона дуже проста насправді. Ну, тобто вона може дуже складно виглядати, але це тут немає жодного множення, це просто правило заміни одних змінних на інші змінні. Так? Ось. Оця перевірка це просто перебрати всі лінійні комбінації. Оскільки слів у векторі зазвичай не дуже багато, до 16. Тобто перебрати 2 в 16 лінійних комбінацій. Ось. Якщо там загальні схеми Фестеля, то там взагалі там, по 4 блоки, тобто тут буде 16 різних лінійних комбінацій, це вручну можна забрати, щоб перевіряти. Так? Ось. Тобто,
треба просто сісти, потратити годину на те, щоб це запрогати коректно, потім нажати на кнопочку і воно понеслося. Оп! Добре, що в нас є банка. Так, в чому єдина така складність, те, що не програмується, це, власне, побудова цих матриць ЄТД. Це робиться ручками. Це робиться один раз, дивлячись на картинку, дивитись на формули раунду, переписуєте. Ось, єдине, що, зауважте, будь ласка, не всі шифруючі перетворення можна задати однією символічною матрицею. Але це не проблема, бо просто це шифруюче перетворення розбивається на частини, такі, які можна задати матрицями символічними, а потім просто ці матриці множаться між собою. І тут буде замість множення U на одну матрицю, множення там на 10 матриць, наприклад, так? Але в результаті ми все одно будемо одержувати символічний вектор. Ось. Тобто, ось такий метод. Перевага. Він дуже простий. Він дійсно претендує на таку загальність. Недолік. Застосування цього методу до ESP-мереж, ми будемо плакати. Він загибається на другому раунді шифрування. Бо в ESP-мережах лінійне перетворення змішує всі виходи з блоків між собою. У вас все, що ви знали, зміни типу A, так? Після S-блоків переходять у зміни типу M, а потім лінійне перетворення їх змішує між собою. І там може бути значення довільні, взагалі кажучи. Ось. Тобто для SP-мереж цей метод працює вкрай погано. Ось. Але в нас є інший метод, який працює для SP-мереж. Так, занотували, зафіксували. І в мене спи. Це я 3 години спав, я можу Це знов таки два китайці. Якщо я не помиляюся, прізвище треба читати саме ось так, як я написав. Там ще десь був один вайн хеш функція, так? Це популярне. Популярне прізвище в Китаї. То я не певен, що це той самий вайн. Так. Якщо він десь буде вангом, бува. Навіть уонгом може бути, але здається, правильно це має. Ось. Так, дивіться, методування. Значить, знов таки, ми замінюємо процес шифрування певним формальним описом. Так? Значить, всі слова, що виникають, різниця так, між словами, ми знову таки замінюємо на певні окремі змінні. Так. Два типи рівня, які виникають. Знов таки проводимо. Сукупність формальних рівнів. Рівняння може бути нелінійними. Воно має ось такий якийсь вигляд. Значить, це рівняння, що виникають на S-блоках та на лінійних перетвореннях. На вході є якась різниця X, Y, на виході якась різниця Y, Y.
А, чорт, не вписав. На відміну від методу, суть ми вводимо ці всі змінні, але не типізуємо їх на початку. Тобто ми не кажемо, що там є нулем, не нулем, відомо, невідомо. Воно просто описується якось так набором змінних. Ось. Значить, всі блоки, значить, дають нам ось такі рівняння. Тобто не нульова різниця на вході. Якась різниця на вході перейшла в якусь різницю на виході. Ось. Ну, лінійні рівняння, вони традиційні. Це просто лінійні комбінації, що виникають на лінійних перетвореннях шифру. І там рівняння там буде А1Х1. АТХТ плюс БЛЗЮ1 плюс Б, літери завершення. Яка не можна, є не можна. Вигадати мені літеру якусь. Нехай буде П. Там рівняння такого виду. Коефіцієнти залежать від того, який у вас лінійні перетворення. Тобто це може бути рівняння у скінченому полі, це може бути рівняння над бітовими векторами і коефіцієнти нулікатового одиничка. Може бути ще щось. То воно залежить. Ну, тут я десь там інтуїтивно передбачаю, вважаю, що це над скінченним полом характеристики 2. Але насправді це може бути все, що завгодно. Ось. І тут X — це вхідні змінні на лінійне перетворення, Y — вихідні змінні на лінійне перетворення. Ось. От. Власне, розглядання лінійних рівнянь як окремої частини шифру — це є новація у Тавані. Тобто до них цього не робив ніхто, а зря. Так, значить, що ще треба сказати? Змінні ми будемо типізувати, тобто ми будемо встановлювати, чому вони дорівнюють, але в нас буде лише три типи. Ми їх навіть якось окремими символами позначати не будемо. Змінні можуть бути нульові, не нульові, та невідомі. І на початку всі змінні невідомі. Ось. Так, відповідно алгоритм пошуку. Вхідну та вихідну різницю. Тобто у нас є формальний опис шифру, заданий усіма множинами змінних і системами рівнянь, які у нас є. Так. Ось. Значить, фіксуємо вхідну і вихідну різницю на задану кількість раундів. Обираємо всі лінійні рівняння, які є в описі шифру, у велику систему лінійних рівнянь і перевіряємо її на несумісність. Якщо ця система несумісна, ваш диференціал вже є неможливим. Він створює проблеми у суто лінійній частині шифру. Значить, збираємо всі лінійні
звільняння одну систему. І перевіряємо на наступну систему. Якщо не сумісна, то диференціал є неможливим, все залишили роботу. І далі, там вже більш такий традиційний метод, тобто ми починаємо потихеньку встановлювати, чому дорівнюють всі проміжні змінні, які в нас виникли. Ось. Я тебе перезвоню. Це. Ага, у мене ще 5 хвилин. Добре. Значить, формалізованими правилами обробки змінних встановлюємо значення проміжних змінних. Так. Ну, я просто так наведу для прикладу. Так? Так, якщо у вас є, що x переходить у y, і x не дорівнює 0, то звідси випливає, що y не дорівнює 0, так? Якщо x переходить у y, і y дорівнює 0, то звідси випливає, що x дорівнює 0, бо ми там всі нелінійні перетворення вважаємо об'єктивними. Ну, я тут СП-мережу насправді маю на увазі, то без конфесера, скажімо, тут таке правило може бути не застосовано, так? Це от схоже на модус Коланс, так? Ну, за зовнішнім виглядом, але насправді ні. Ось, якщо там у вас є там, що AX дорівнює C, ну, тобто всі там велике лінійне рівняння, але всі змінні занулились. 204. Так, ми ще не це діли. Давай. 204. Ці люди потраплять у вічність. Так, ось. Ну і скажімо так, якщо це не дорівнює нулю, то отсюди випливає, що x не дорівнює нулю. Якщо це дорівнює нулю, то і x дорівнює нулю. Так? Ну і з таких правил, їх формулюється там, ну, під кожен шифр. Але, ну, знову, там є окремі правила обробки нелінійної частини, їх взагалі всього 4. Тобто, якщо у вас на вході на 0, то на виході на 0, якщо на виході на 0, то на вході на 0, і так само з нулями, так? З лінійною частиною там зазвичай залишається лише правило обробки рівнянь, де залишилась одна змінна і дві змінні. Тобто, якщо ax дорівнює c, і x плюс by дорівнює 0. Ось. В цьому випадку можна щось змістовне про ці змінні встановити. Ось. І якщо якась змінна одночасно виявляється і нульовою, і не нульовою, то це протиріччя, яке каже нам про те, що цей диференціал є неможливим. А, ну можна це, якесь там правило резолюції якось. Ну, це ж, по суті, типу, як формальна така система із аксіом, нам треба щось вивести. Ну, десь так. Ну, я ж автоматизований пошук. Формалізовані обчислення. Так, але воно суттєво простіше за те, що ти тут кажеш мені, пугаєш людей. Значить, так, якщо якась зміна одночасно нульова і не нульова, диференціал не нульова. Так от, саме розглядання лінійної частини дозволило у Іванію для багатьох СП-мереж
суттєво розширити множину неможливих диференціалів. Ну, скажімо, там, ну, я можу зараз помилятись, ну, там ми багато шифрів розглядали, але там знайшли якісь 4 неможливі диференціали, а після застосування методу кодування знайшли 400 тисяч неможливих диференціалів. Ось. При цьому не знайшли жодного випадку, коли б дозволили збільшити кількість раундів для неможливих диференціалів. Тобто кількість раундів була така, яку там знайшли руками. Ну, фактично, до УІД-методу неможливі диференціали шукали вручну. Ось тут, які вже автоматизовані розрахунки. Але ось саме те, що суттєво збільшили клас неможливих диференціалів, так? Тобто знайшли широкі множини, це дуже круто. Значить, у Іван стверджували, що всі методи, які були знайдені до них, є частковими випадками їх методу уївання. Так? Вони для нього жодної спеціальної назви не вигадали, тому от метод, ну, або W, або методування. Так? Але потім той самий Сюєт Зялей написав, це минулого року він, здається, опублікував цю статтю, де сказав, що, ну, насправді УІД-метод повністю методом уївання не описується, тому що УІД-метод може розглядати вхідні і вихідні різниці із різними нульовими змінами. А метод уївання фактично ні. Ось. Але якщо внести в нього це коригування, ну, там знайшли для якогось шифру ще там декілька невідомих раніше неможливих диференціалів. Ось. Тобто можна тут ще внести певне уточнення і от цю правило обробки ще внести, ну, індексацію змінних і там розглядати, коли ці змінні однакові, коли вони різні. І там щось, там ще тут більш точна інформація. Ось. Якщо ми застосовуємо ці правила, застосовуємо, а потім в якийсь момент ми перестали одержувати нову інформацію, тобто всі, ну, невідомі змінні залишились невідомими. Ну, треба завершувати, метод не знайшов жодного неможливого диференціалу. Ось. З кількістю раундів, ну, вона десь тут на початку насправді обирається. Тобто у вас подається формалізований опис шифру із заданою кількістю раундів. Воно не подовжується. Якщо ви берете більшу кількість раундів, треба всю процедуру починати спочатку. Це недолік у порівнянні з методом UID, де ця кількість раундів, ну, фактично знаходилась одразу найбільша. Ось. Ну, так. Здається, все. Так, тому що все, що я мав розповісти вам про диференціальний криптоаналіз, я розповів. Далі буде лінійний криптоаналіз. А потім інтегральний криптоаналіз. А потім буде ЕРС криптосистеми, а потім вже і екзамен. Так, ну добре, то все. Не буде погано.